У цьому відео я продемонструю процес в'язання та розрахунки джемпера із спущеним плечем та погоном. Одразу зазначу, що тут немає нічого спільного з регланом погоном чи діагональним плечем. Є окремі прямокутні деталі для плечових погонів, і кокетка загалом нагадує в'язання спущеного плеча. Ключова технічна особливість – набір петель для тіла відбувається вздовж деталей погону. В'язання тут також виконується згори донизу і по колу. За цим принципом я зв'язала 3 джемпери, щоб визначити ідеальний скіз плеча та висоту пройми. Як на мене, цей момент значно впливає на посадку виробу. У цьому відео я демонструю процес в'язання лише на першому джемпері, а до інших двох буду звертатися тоді, коли треба показати відмінність, зокрема в скосі плеча. Це відео більше про розуміння принципу, розрахунків та послідовності кроків для виконання такої моделі. Тож, якщо ваша пряжа чи розміри відрізняються від моїх, ви можете просто адаптувати свої розрахунки, відштовхуючись від рецепту, який я вам зараз покажу. Трохи згодом я поясню, чому я обрала саме цю конструкцію замість реглана погона чи спущеного плеча. Рівень цього туторіалу середній. Новачкам його не рекомендую, тому що може бути забагато нової інформації. Для цього туторіалу знадобляться наступні навички: базові знання математики, вимірювання щільності в'язання, набір петель, в'язання поворотними рядами і по колу, укорочені ряди, зміна кольору без сходинки, закриття петель голкою. Щоб все було максимально зрозуміло, я зняла всі основні етапи роботи над джемпером з поясненнями та демонстрацією. Через технічні зйомки в певних кадрах цього відео може з'являтися інший джемпер, тому що мені не вдалося нормально відзняти з першого разу. Тому не лякайтеся, якщо побачите щось не те. Принцип роботи однаковий для всіх 3 джемперів, які я зв'язала. Для джемпера шириною 56-62 см буде потрібно близько 300-400 грамів кардної мериносової вовни, метражем близько 400 метрів у 100 грамах у будь-яку кількість складань. Також будуть потрібні спиці основного розміру та десь на розмір менші для резинок. Окружність тіла велика, а рукава відносно маленька, тому для цих деталей будуть потрібні спиці різної довжини. Також треба мати голку. А детальніші характеристики всіх моїх 3 джемперів будуть в кінці відео у якості підсумку. Чому погон без реглана? У спрощеної форми реглан погона завжди є проблема зі скосом плеча. Він занадто крутий. Щоб її вирішити, потрібно виконувати серію вкорочених рядів, щоб подовжити погон і згладити цей кут. І це не завжди ідеально працює. У моделі, яку я показую, набір петель для тіла відбувається вздовж рядів деталі погона, що дозволяє легко адаптувати ширину погона під потрібну ширину виробу. Це набагато спрощує задачу. Вкорочені ряди тут теж є, але вони виконуються для формування скосу плеча і загалом набагато зрозуміліші, ніж у випадку з реглан погоном. Ще один момент важливий для мене – модель реглану погону найкраще працює тоді, коли чітко сидить по плечу. Вона не передбачає спущеної лінії пройми і оверсайзової посадки саме в цій зоні. Можна дати свободу облягання більшу в нижній частині кокетки, але саме плечі в реглан погоні вони мають знаходитися по лінії. Це не зовсім той ефект, якого би мені хотілося. У мене вузькі плечі і завжди хочеться візуально додати декілька сантиметрів саме в цій зоні. І ще один момент, це скоріше мотивація для мене. Я шукала туторіал саме для такої моделі в україномовному ютубі і не знайшла. Тому це чудова нагода спробувати щось нове і запропонувати вам свої надбання і висновки. Чому не просто спущене плече? Та сама потреба додати декілька сантиметрів візуально до лінії плечей штовхає мене саме до цієї конструкції, тому що плечовий погон створює в цій зоні горизонтальну лінію, що дозволяє візуально розширити плечі і створити такий от розслаблений оверсайзовий силует.
Саме такого ефекту я і хотіла. Деталь погону виконує більше декоративну функцію, і її можна виконати іншим кольором, або, наприклад, смужками, або окремим візерунком, і це додасть моделі родзинки. Єдиний недолік такої моделі, як на мене, це 4 зайві хвостики у верхній частині кокетки, які потім треба заховати. Мова йде якраз про ці деталі погонів, які вив'язуються окремо від тіла. Відео довге, і я розбила його на розділи. Також я додала тайм-коди практично до всіх основних моментів. Так що, якщо ви хочете відразу перейти до якогось моменту, який вас цікавить, переходьте, користуйтеся тайм-кодами, або ж за допомогою цього інструменту ви можете пропустити моменти, які вас не цікавлять. І ще один дисклеймер. В деяких моментах в відео я переборщила з розрахунками, прям перемудрила. Тому моя вам порада – не робіть мегаточних розрахунків, робіть все приблизно. Це не якась ювелірна робота, це джемпер з оверсайзовою посадкою. Просто робіть простіші розрахунки. Я виконую прямокутні погони для 2 плечей. Після цього я наберу петлі для спинки вздовж одної сторони погонів. І за допомогою серії вкорочених рядочків я сформую скіз плеча по стороні спинки. Після того, як я пров'яжу достатню довжину для спинки, я перейду до половинки зі сторони переду. Я почну із лівої половинки. Я наберу петлі вздовж плеча. Я сформую заокруглення горловини і скіз плеча. Після чого я лишу петлі на дроті і займуся правим плечем. Також сформую скіз спинки, сформую заокруглення зі сторони горловини. Після чого я з'єднаю ці 2 деталі і продовжу в'язання спереду до повної довжини кокетки. Після чого я з'єднаю передню і задню частини і перейду до в'язання по колу. Яка ширина погони? Тут немає універсальної формули. Кожен робить ширину на свій смак, проте рекомендована така більш-менш канонічна ширина для погона. Я маю на увазі саме цей параметр. Десь між 4 і 7 см для посадки по фігурі і може сягати до 10-12 і, можливо, навіть більших для оверсайзу. Я буду робити оверсайзову посадку згідно сучасних певних моделей, і я собі зроблю ширину плеча в районі 10-11 см. Перш за все, ми маємо зробити зразок. Ми маємо виміряти його ширину і довжину до ВТО і після ВТО, щоб розуміти, як буде поводитися полотно. Щоб мати краще уявлення на етапі примірки, допустимо, у нас висота кокетки буде здаватися трошки довшою, але ми будемо враховувати, що після ВТО 1 см відскочить або 2 см, в залежності від ваших вимірів. У мене пряжа. Я не знаю, чи ви бачите. Пряжа Вігонія від італійського виробника Luxury Selection by Rigo. Тут є 1150 метрів у 100 грамах. І я використовувала цю пряжу у 3 складення. Використовувала я спиці 3,5. І моя щільність в порядку 23 петель на 38 рядів у 10 см. Це моя щільність. Я ще буду її контролювати. Я зв'язала вже погон один. Найкращий спосіб, звісно, це вив'язати величезний зразок. Я не в'язала величезний зразок, проте я зв'язала погон, і похибка на етапі погону, я би не сказала, що це була б критична похибка, якби я десь помилилася на сантиметр. У ширині я маю на увазі саме, довжину завжди можна підв'язати. Що я зробила? Я вив'язала погон, і я його провитошила. Тобто мій погон – це мій зразок. І після ВТО я ще раз переміряла цю щільність і скоректувала свої дані, тому що все-таки на погоні в мене щільність раптово стала більшою. Яка в мене ширина погона? Зараз в мене 10 см. І щоб досягнути оцих 10 см, я набрала 26 петель. Перш ніж перейти до другого погону, я дов'яжу висоту погона. Висота в мене теж зменшилась після ВТО.
Я не буду вдавати, що все добре. У мене є зауваження до цього джемпера. Це був мій перший джемпер, який я в'язала з цією конструкцією. Дивіться, мені не подобається оце утворення в районі переходу від кокетки до рукава. Рукав тут має забагато полотна. Воно якось так виділяється в динаміці. І я в'язала вже наступні версії з метою позбутися цієї проблеми. Отже, що я рекомендую, щоб цього не було, щоб мої помилки не повторював ніхто. Сама ширина кокетки зверху, початкова кількість петель, краще хай вона буде трошки меншою. Ширину можна догнати на останньому етапі формування кокетки, можна просто більше петель додати. І зі швидшим ритмом. І можна навіть набрати щось на підріз. Тобто тут менше петель. Давайте поговоримо про висоту погона, про оцей параметр. Це довжина плеча в рядах у нас. Тобто, як ви бачите, довжина погона – це загальна ширина, відняти ширину горловини і поділити на 2. Загальна ширина у нас – це об'єм грудей плюс свобода облягання. Якщо ви в'яжете так, щоб ви зовсім було по фігурі, то ви берете тут не об'єм грудей, а саме ширину від одного кінця пройми до іншого кінця пройми. Це буде менше значення. І потрібну кількість петель для фінальної ширини, для об'єму грудей, ви будете вже додавати на етапі розширення кокетки на рівні пройми і на етапі підрізів. Якщо в'яжете зовсім по фігурі, то ви тут не берете об'єм грудей, а берете дещо менше значення. Ну і свободи облягання у вас, певно, вже й не буде. На ваш розсуд. Але оскільки я беру тільки ширину деталі спинки, то це значення, що треба поділити на 2. Я рахую свою об'єм грудей, грубо кажучи, 90 см, свобода облягання. Ну давайте зробимо 30 см і поділити на 2. Це в мене скільки виходить? 60 см. Я думаю, буде непогано, але врахуйте, я ще буду, певно, робити розширення внизу кокетки, ще додам трошки петель на етапі закінчення пройми, тому ширина в мене, по суті, буде ще трошки більша. Але я беру на цьому етапі 60 см. Я можу відхилитись сантиметр туди, сантиметр сюди. Мені це не важливо, але якщо вам важливо, робіть точніші розрахунки. Яка в мене ширина горловини? Ну, візьмемо базу, це об'єм моєї шиї, і поділимо його на пі. Вичислимо діаметр моєї шиї. 38 поділити на 3,14. Це 12 см і 1 мм. Крім того, в мене буде певна ширина обробки горловини. Допустимо, це 4 см. І в мене буде певна відстань між краєм горловини і самою шиєю. Хай буде ця відстань ще свобода облягання, так звана, по горловині, 1 см. Що в мене виходить? Візьмемо грубо 12 см. Плюс 2 рази відстань по 1 см з кожної сторони, плюс 2 рази відстань по 4 см з кожної сторони для обробки горловини. Це виходить 12 плюс 2 плюс 8, це виходить 22 см. Мені видається, що це може бути трошки зашироко, проте все залежить від обробки горловини. Оце моє Г, це 22 см. Ширина погона в мене буде дорівнювати 60 см мінус ширина горловини 22 см, і це значення поділити на 2, це в мене вийде 19 см. Довжина погона 19 см, ширина 10 см. Ці 19 см можна перевести у кількість рядів. І коли будете в'язати погон, рахуйте ряди, і коли досягнете певної висоти, ви переміряйте ще раз, раптом щось змінилося, і це буде наша висота погону. Отже, мені ж тут треба дов'язати погон, тому я вам раджу, коли ви будете витошити перший погон, не відрізайте нитку, щоб ви могли дов'язати у разі чогось, або ж розпустити у разі чогось. Звичайнісіньким методом довгий хвіст я набираю на спиці основного розміру кількість петель, яка мені потрібна для ширини погону 10 см, 26 петель набираю я.
По суті, неважливо, з якого ряду лицьового чи виворотного ви почнете в'язання, я буду притримуватися неписаних стандартів і почну з виворотного ряду і закінчу виворотним рядом. Тобто я пров'язую свій погон лицьовою гладдю, я пров'язую краєві петлі, тому що так мені потім буде легше піднімати петлі вздовж краю погону. Перший ряд виворотні. І після того ми в'яжемо звичайною лицьовою гладдю, поки не пров'яжемо кількість рядів, необхідної для потрібної довжини погону. В ідеалі у двох ваших погонах має бути однакова кількість рядів. Якщо ж по висоті щось у вас не сходиться, то важливіше все-таки фактична довжина в сантиметрах. Але врахуйте, що коли ви будете підбирати петлі вздовж краю погона, ви маєте врахувати, що в одного погона буде більша кількість рядів. Але кількість петель, що ви підберете, на двох погонах має бути рівною. Це я говорю про етапи, коли доведеться вже формувати спинку і передні частини. Коли ви вив'яжете потрібну довжину погона, ви петлі перезнімаєте на допоміжний тросик або допоміжну нитку і відкладаєте в сторону. Можете зробити ВТО, щоб було зрозуміліше. Я зв'язала два погони, зараз буду формувати деталь спинки. Всього довжина мого погону 71 ряд. І тепер треба провести ряди в петлі, тому що я буду набирати петлі вздовж рядів. 71 ряд – це в мене 19 см. 19 см з моєю щільністю. Моя щільність – це 2,33 петлі в 1 см. Це приблизно 45 петель. Я наберу 45 петель із 71 ряда. Що то в мене буде за частота набору петель? Це в мене приблизно 0,63. Така частота. Це приблизно 6 петель із 10 рядів, але трошки частіше. 6 петель із 10 рядів – це 3 петлі із 5 рядів. Але ще треба буде набрати додаткові петлі. 71 ряд. З крайніх рядів, з першого і з останнього я наберу по петлі. Мені треба набрати 44 петлі із 70 рядів. І отут ще одна в мене буде петля. 70 рядів поділити на 5 рядів. Скільки разів у 70 рядів поміщається відрізок з 5 рядів? Якщо я 14 разів наберу по 3 петлі, це в мене буде 42 петлі, але мені треба 44, тому я 2 рази наберу 4 петлі з 5 рядів. 2 рази наберу так, і 12 разів наберу так. Можливо, і не треба так вдаватися в деталі і просто додати недостаючу кількість петель за рахунок горловини. Проте я вже хочу вкластися точно у свій відрізок, тому я буду набирати з нерегулярною частотою. Я цей відкритий ряд відведу на рукав. Це буду дивитися в сторону рукава, а тут я буду набирати петлі. Відповідно, цей погон буду дивитися аналогічним чином. Відкриті петлі будуть в сторону рукава, а набірний ряд буде в сторону горловини. Буду йти в такому напрямку. Так, цей ряд у мене відкритий. Я почну набирати з першого відразу ряда. Буду набирати між краєвою і петлею, яка йде за нею. Краєві петлі я пров'язувала в кожному ряду, тому мені буде просто. Що таке 3 петлі із 5 рядів? Я зроблю так. З першого ряду набираю, один ряд пропускаю, потім я з наступних 2 рядів набираю і ще один ряд пропускаю. І так далі. 12 разів я зроблю з такою частотою, і ще 2 рази я це рознесу по різні сторони погона. Я буду набирати 4 петлі з 5 рядів, один ряд з 5 я просто пропущу. Давайте зробимо ці частіші інтервали по самим краям погона, в кінці і початку. Я думаю, так буде непогано. Тут я зараз наберу 4 рази підряд і один ряд пропущу. Між краєвою і петлею, яка йде за нею. 2, 3,
4. Один ряд пропускаю. Тепер я буду набирати 3 петлі з 5 рядів. Один раз набрала, один пропустила. 2 рази набрала, один ряд пропустила. І так іду вздовж краю. Доходжу до краю. Зараз буду набирати 4 підряд. Раз, 2, 3, 4. І останню я так само набираю. Так, скільки я набрала, треба перерахувати. 45 петель, все вірно. Таким чином, якщо вздовж двох плечей я наберу 2 рази по 45 петель, в мене буде 90 петель, а мені потрібно 60 см для загальної ширини деталі. 60 см в петлях в мене 140 петель. Це значить, що для горловини я маю набрати 50 петель. Зараз я набираю звичайним способом 50 петель. Таким чином. Я перерахувала тут 50 петель. Аналогічно для цього погона я його розташовую таким чином, так щоб він лежав у дзеркальному відображенні до протилежного погона. Я буду набирати 45 петель вздовж цього краю. Почну з самого першого ряда. Буду набирати таким самим чином між краєвою і самою першою петлею біля неї. Тут я зараз наберу 4 петлі з 5 рядів, а потім буду набирати з частотою 3 петлі із 5 рядів. І в кінці ще раз 4 рази наберу з 5 рядів. Останні ряди. Перерахую петлі. Так, у мене все вірно. Після цього я пров'яжу один виворотний ряд. Я пров'язую краєві петлі. Перерахую петлі. Все правильно. Після цього за допомогою укорочених рядів я буду формувати нахил плеча. Скіз плеча має бути все-таки більшим. Вкорочені рядки – це не ідеальна математика, це не ідеальні геометричні фігури, тому що їх оточують нормальні петлі, нормальне полотно, і це полотно стримує їх. Я рекомендую робити більше кроків і з меншим інтервалом між ними, щоб скіз плеча був більш виразним. Я би рекомендувала робити кроки в 3 петлі з такою щільністю, як у мене. Я робила джемпер з кроком 2 петлі, це вже так зовсім радикально. Я психанула, і знаєте, він виглядає добре. Він добре сидить, тому що за рахунок опущеного плеча цей кут гарно вписується. Тут немає зайвого полотна, як-не-як полотно спадає по плечу. І оце от полотно, воно вже тут не особливо потрібне. Тому посадка мого фіолетового джемпера, вона мені подобається більше, ніж посадка цього. Хоч кольорова гама тут мені подобається більше. Що в мене є? В мене є погон довжиною 19 см. Мені треба сформувати певний кут. Цей кут мені треба сформувати. Це кут скосу плеча. І мені треба знати, протягом якої кількості рядів мені треба робити вкорочені ряди. Мені треба знати оцю відстань в сантиметрах, потім я її переведу в ряди. Альфа. Для посадки кут скосу людського плеча, він може бути від 5% до 15%, в такому діапазоні. Я візьму собі 10%. Що в нас є? Оце Х, співвідношення Х до 19, це в нас тангенс цього кута альфа, тобто тангенс 10 градусів. Ну, бо це прямокутний трикутник. Тангенс 10 градусів у нас приблизно 1,18.
Це значить, що х дорівнює 19 помножити на 18 сотих, і це дорівнює 3,42 см. Тепер я це переведу в ряди. 3,42 помножити у моїй щільності 3,8 ряда в 1 см. Таким чином, це у мене 13 рядів приблизно. Але оскільки серія вкорочених рядочків має бути парна, тому що ми розвертаємось в одну сторону, потім в іншу. Має бути кратно 2. Тому я заокруглюю більшу сторону до 14 рядів. Це буде 7 пар вкорочених рядів з кожної сторони. Таким чином, мені треба 45 петель розбити на 7 кроків. Знаєте, можливо, і не треба особливо заморочуватися і просто подивитися, на що ця кількість петель гарно ділиться, в моєму випадку на 5. Це було б 9 кроків вкорочених рядів через 5 петель. Але я хочу погратися просто так. 45 на 7 кроків. 45 поділити на 7 – це буде 6 з чимось. Тобто у нас буде 6 петель і 7 петель між кроками. 45 поділити на 7 – це 6,42. Тобто в мене буде 42 на 6 – 7 кроків. І мені треба ще 3 петлі ставити. Тобто в мене буде 3 кроки по 7. 3 рази буде по 7 петель. І решта 4 рази буде по 6 петель крок. Я розіб'ю це все на 7, 6, 6, 7, 6, 6, 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 кроків з таким інтервалом. Що це значить? Можна розставити маркери, в тому числі біля горловини. Ці петлі, які ми набрали, мають бути відокремлені, тому що на відрізку горловини поворотів не буде. Вони будуть лише вздовж погонів. По плечам формується схил, схил не переходить на горловину. Але оскільки в мене тут поблизу немає маркерів і мені лінь іти в сусідню кімнату, я буду все на око оцінювати. Ви ж розставте свої маркери, якщо вам так зручно, для кожного крока. Допустимо, тут маркер, потім через 7 петель ще один маркер, через 6 петель ще один маркер. Позначте оці розвороти. Я ж буду в'язати таким чином. Це початок ряду, а це петлі горловини. Я їх чітко собі відмітила. Я зараз від початку ряду проходжу один край горловини, іду до іншого краю горловини і розвертаюся відразу. Розвертаю роботу, я вам покажу, яким чином я буду робити вкорочений рядок, але поки що я тільки показую схематично. Після цього я йду до іншого краю горловини і розвертаюся. Після цього я в'яжу і пров'язую ще 7 петель після розвороту. І я роблю поворотну петлю і повертаю в'язання. З цієї сторони, відповідно, я так само проходжу точку повороту з попереднього ряду і пров'язую після неї ще 7 петель, розвертаюся. Моя амплітуда збільшується відповідно до тих кількості кроків, на які я розбила своє плече. Тут через 6 петель розвертаюся, тут через 6 петель розвертаюся. І я буду ходити туди-сюди, поки в мене не залишиться 7 петель до кінця, відповідно до цієї схеми. 7 петель до кінця, тут в мене буде 7 петель до кінця, і після цього я вже розвернуся і буду в'язати поворотний ряд до кінця ряду основного і перейду до в'язання звичайними поворотними рядами. Таким чином я сформую цей схил, який мені треба, зі сторони спинки. Це звичайні лицьові петлі. В мене не буде візерунків. Я підходжу до петель горловини. Це в мене починається горловина. Це остання петля горловини. Я розвертаюсь, розвертаю роботу. Ввожу спицю в першу петлю. Нитку. Спочатку тримаю перед роботою, потім я її закидаю позаду роботи. Я затягую петлю так, щоб з неї утворилося 2 дужки. Це німецький спосіб пров'язування укорочених рядів.
Після цього я переходжу до в'язання звичайними виворотними рядами. Це остання петля горловини. Після цього починається вже погон. Я розвертаю роботу. Нитку спочатку завожу за роботу. Спицю вставляю, ніби намагаюсь пров'язати цю петлю, але я її не пров'язую. Я її перезнімаю, нитку перекидаю перед роботою до тих пір, поки я не побачу, що петля перетворилася на 2 дужки. Після цього я в'яжу звичайними петлями. Я доходжу до поворотної петлі з попереднього ряду. Я її пров'язую, я вставляю спицю за 2 дужки. Я пров'язую їх одною петлею. Таким чином. Після цього я пров'язую ще 7 петель, як я домовлялася, після поворотної петлі. 7. Розвертаю роботу. І формую поворот. Таким самим чином ввожу спицю в петлю, перезнімаю петлю, не пров'язуючи, закидаю нитку і затягую петлю. Вставляю нитку перед роботою і починаю пров'язувати виворотні петлі. З виворотної сторони все відбувається аналогічним чином. Я пров'язую подвійну петлю за 2 дужки. Після цього я пров'язую 6 петель. На спицях в мене лишається ще останній крок, це 7 петель до кінця. А зараз я розвертаюсь. Формую петлю поворотну, подвійну, затягую і в'яжу уже на цей раз до кінця ряду, пров'язуючи подвійну петлю. Я доходжу до кінця ряду, до поворотної петлі, пров'язую її за 2 дужки і пров'язую останні петлі, 7 петель. З цієї сторони ми дійшли до кінця ряду. Ну, не ми, а я. Тепер з виворотної сторони ми зробимо те саме. Подвійна петля, пров'язую за 2 дужки. Пров'язую останні петлі ряду, 7 штук у мене. Є. Я дійшла до кінця ряду і після цього я вже в'яжу поворотними рядами, прямими рядами. Так в мене все виглядає. Одне плече, друге плече. На рахунок скосу він в мене тут не надто такий вже й виразний. Такий лайтовий скіс. Тому я все-таки раджу вам робити більше кроків. З іншої сторони, все залежить від ваших вподобань, вашої фігури. Після цього будемо в'язати кокетку зі сторони спинки. Треба знати довжину деталі, якою має бути довжина кокетки і що це взагалі таке. Допустимо, це наш светр по спинці. І довжина кокетки – це відстань від найвищої точки спинки до місця з'єднання з рукавами. Це оцей перпендикуляр. Це довжина кокетки. Фактично, це з'єднання переду і спинки з рукавами, воно знаходиться на декілька сантиметрів нижче за підмишку. Чим оверсайзовіша модель, тим оця свобода більша. Саме таке приблизне, орієнтовне значення для висоти кокетки – це об'єм грудей, поділений на 4. Він працює не для всіх. Комусь треба щось відняти від цього значення, відняти декілька сантиметрів. Комусь треба щось додати до цього значення. Найкраще це все заміряти на тілі, а ще краще заміряти на светрах, які вам подобаються, які ви вважаєте ідеально на вас сидять. Тому що якщо ви міряєте по тілу, ви можете навіть не здогадуватися, що вам насправді потрібна трошки інша довжина. А якщо светр ідеальний, то його дуже легко заміряти на предмет різних довжин і ширин. Я буду робити запас, свободу облягання, так би мовити, по довжині. Об'єм грудей 90 см, в моєму випадку на 4 – це 22,5 см. Я додаю запас 4 см, мабуть, ще 26-27 см. Моя бажана довжина кокетки. І треба врахувати, що в мене вже є погони вив'язані.
І вони входять в цю довжину, довжина мого погону, чи то ширина, як скажете, 10 см. І половина із цієї довжини піде мені в спинку. Тобто в мене вже 5 см в погоні, плюс мені треба ще 21-22 см прив'язати для деталі спинки. Я в'яжу поворотними рядами довжину, але не повну, тому що мені ще треба зробити додавання для заокруглення пройми. Я буду додавати 4 петлі в кожному другому ряду, тобто впродовж 2 рядів. Це в мене буде 8 рядів для додавання ще петель. Я маю зупинитися на 8 рядів раніше. Що в нас по довжинам? У мене є замір до ВТО, це 3,55 ряда в 1 см. А після ВТО моя щільність збільшилась. Полотно підсіло по довжині, і в мене після ВТО уже 3,8 ряда в 1 см. Я не буду робити проміжну вологу-теплову обробку своєї деталі. Я прикину, як ця деталь, наскільки в висоті підсяде. Це моя довжина після ВТО. Така має бути деталь. До ВТО вона буде більша. Я собі порахувала, що моє полотно підсідає на 7%. По довжині зменшується. Отже, 8 рядів – це в мене приблизно 2 см. Буду рахувати грубувато, але в більшу сторону заокруглювати. Тобто мені треба прив'язати деталь спинки я буду рахувати 22 см. Має бути моя деталь спинки разом з заокругленням пройми, а без нього воно має бути в мене по довжині 20 см після ВТО. Тобто до ВТО воно в мене має бути на 7% довше за 20 см. 7% від 20, знову ж таки, грубо кажучи, це 1,5 см. І 20 см, щоб отримати після ВТО, мені треба прив'язати 21,5 см спинки. Стільки я маю прив'язати перед тим, як перейти до заокруглення пройми, до додавання петель. Але самий точний метод для контролю довжини деталі спинки – це рахувати ряди. От є у вас щільність, кількість рядів в 1 см, і ви множите цю кількість рядів на потрібну кількість сантиметрів. Під час в'язання ви рахуєте за допомогою лічильника або вручну ряди. Я не люблю рахувати ряди, але найточніший спосіб їх враховувати. Крім того, я буду робити передню частину ідентичну до спинки, а це значить, що тут кількість рядів до початку полоски в мене буде така сама. По суті, ці всі значення треба запам'ятати, записати, тому що довжина переду підкоряється тим самим законам, що й спинка. Так, в мене тут є смужки. Трошки по смужках ще проінформую. Я беру тут 6 рядів, 6 рядів, 6 рядів. І яка буде пауза між такими подвійними смужками? Ну, я думаю, що 36 я рядів дам паузи. По-хорошому це все треба або в'язати зразки наперед, або можна просто в пейнті, відповідно до пропорцій, помалювати собі смужки, подивитися, як вони виглядають. Це все дуже просто зробити насправді. Коли я роблю смужки, я час від часу оцю нитку перехрещую з робочою ниткою. Раз в 6 рядів я зараз покажу як. Оскільки я не хочу довгих протяжок, то я раз в 6 рядів перекидаю цю нитку, яка в мене зараз відпочиває, через робочу нитку, таким чином, щоб вона переплелася з нею, таким чином. Я собі вже нав'язала. Здається, я вже вив'язала потрібну висоту. Ну, от так воно є. Уже для того, що мені потрібно, я переходжу до додавання петель з 2 сторін полотна. І я буду зараз робити додавання. Я буду робити додавання зроблю собі такий бортик по краям в 3 петлі плюс 1 краєва. Краєву пров'язую, 3 петлі пров'язую. І зараз додаю 1 петлю із протяжки. Я беру протяжку, кладу її на спицю, так, щоб вона відходила від мого бортика. Пров'язую цю протяжку перехрещеною лицевою петлею. В'яжу до останніх 4 петель. Тепер я додаю ще 1 петлю з цієї сторони із протяжки з нахилом вправо. От вона дивиться від мого умовного бортика. Я пров'язую її лицевою петлею з нахилом вправо
тобто перехрещеною петлею, от такою, і дов'язую петлі до кінця. Після цього я пров'язую виворотний ряд без змін і повторюю це ще 3 рази, щоб додати по 4 петлі з кожної сторони протягом 8 рядів. Я закінчила роботу над деталлю спинки. Так виглядає все. Невеличке розширення пройми. Мої погони. Так воно виглядає. Закінчила я виворотним рядом. Наступний ряд має бути лицьовим, але він буде виконуватись уже при з'єднанні деталі переду і спинки. Я обрізала нитку для деталі спинки і тепер я перенесу ці петлі на допоміжний дріт. У мене є зручні тросики, на які це все можна перенести. Так, я закріпляю тросик на кінчику спиці. Це тросики від Petit Knit. Вони мені подобаються в рази більше, ніж китайський аналог. Спочатку я працюю над лівим плечем. Я набираю петлі вздовж погона тим самим ритмом і в тій самій кількості, що й для спинки. Формую нахил плеча з тими самими кроками, що й для спинки. І формую заокруглення горловини. Давайте я почну з набору петель. Нагадаю, що для спинки я брала петлі з ритмом 3 петлі із 5 рядів. Але на початку і в кінці я робила 4 петлі із 5 рядів, так щоб в мене в сумі вийшло 45 петель. Я знаходжу самий перший ряд і набираю між краєвою і першою петлею. Першу петлю, наступну петлю набираю максимально близько до неї. Після цього я буду набирати петлі з таким самим ритмом, як і для спинки. 2 набираю, 1 пропускаю, 1 набираю, 1 пропускаю. Останні петлі в наборному краї мають бути максимально близькими до краю. З 2 останніх рядів я їх набираю. Тепер треба переконатися, що на цьому плечі така сама кількість петель, що і на плечі зі сторони спинки. Перший ряд виворотний, і я пров'язую його звичайним чином виворотними петлями. Для формування скосу плеча я буду брати такі самі кроки, як і для спинки, лише укорочені рядочки ми будемо виконувати лише з одної сторони. Тобто, от наш є погон. Я починаю ряд, пров'язую 7 петель, перший крок, роблю поворотну петлю, розвертаюся, доходжу до краю, повертаюся звичайним чином, пров'язую подвійну петлю і роблю ще один крок. 6 петель в моєму випадку, розвертаюся, в'яжу до кінця ряду і ходжу отак от, поки не дійду до кінця протилежного краю. Таким чином я формую скіз плеча. Та сама серія укорочених рядочків, просто з одної сторони я доходжу до краю. Але крім того всього, я ще буду формувати заокруглення горловини за допомогою додавання петель. Я зараз маю порахувати, з яким ритмом я маю додавати петлі. Тобто паралельно я буду виконувати ще додавання петель вздовж лінії горловини. По горловині рекомендують робити заглиблення від 6 до 9 см для джемперів. Ще в мене обробка є, буде точніше, 4 см обробка горловини. Тобто мені треба зробити 6 плюс 4, 9 плюс 4, 10-13 см заглиблення. У мене вже є 5 см за рахунок погону. Цей погон по ширині 10 см, 5 см йде на спинку, 5 см йде наперед. Тобто в мене вже є 5 см за рахунок погона. Таким чином мені треба 5 або 8 см пров'язати. Яке число мені вибрати?
Давайте я зроблю собі, виберу собі 6 см. Я не хочу дуже глибоку горловину. Тобто я ще 6 см маю прив'язати до об'єднання правого і лівого плеча в рядах з моєю щільністю. 3,8 ряда в сантиметрі. Це 22,8 рядів. Давайте я заокруглю в більшу сторону до 24 рядів. У мене є по центру 50 петель. Це моя ширина горловини. Я розіб'ю їх на 3 ділянки. Центральна – це петлі, які я наберу під час з'єднання правої і лівої частинки. Це буде центральна ділянка горловини і ділянка для заокруглення. З двох сторін однакова кількість петель. Грубо кажучи, 50 поділити на 3 – це більше, ніж 16. Можна по центру дати 16, по бокам 17. Або ж по центру 14, а по бокам 18. Мені щось більше подобається другий розклад. Тепер мені треба розбити 18 петель на 24 ряди. Знаєте, тут дуже багато місця займає. Я спрощу картину. Я оці 24 ряди розіб'ю у 2 ряди на 12 кроків, але будемо розуміти, що один крок – це і лицевий ряд, і виворотний. І знову я не вмістилась по ширині. 18 петель. Розкину по одній петлі на кожен крок. 18 мінус 12. У мене ще 6 петель є. І я їх відкладу на останні 6 кроків. Тобто перші 12 рядів від першого по 6 крок я буду додавати по одній петлі в лицевому ряду. Після цього на 7, 8, 9, 10, 11 і 12 кроці я буду додавати по петлі і в лицевому, і у виворотному ряду. Тобто я 6 разів додаю тільки в лицевому, а потім 6 разів додаю і в лицевому, і в виворотному. Того в мене виходить 6 плюс 12, 18 петель я додаю. Так буде виглядати моє заокруглення. Отож я починаю. І я починаю додавання петель для горловини з першого ряда. Додавання буду робити прямо з краєвої, і її буду прив'язувати 2 рази. Спочатку як лицеву за одну дужку, а потім за іншу дужку як виворотну. При цьому я другий раз її перехрещую. Таке додавання виглядає некрасиво, але його ніхто не буде бачити, тому що воно буде знаходитися за коміром. І паралельно я працюю над скосом плеча. Щойно додану петлю я не враховую в свої кроки, я рахую, починаючи від першої петлі за краєвою. Тобто я прив'язую перший крок, розвертаю роботу, формую поворотну петлю і йду до краю. І потім знов в'яжу лицевий ряд. Ще раз покажу, як прив'язувати оце додавання. Прив'язую лицевою. Нитку перекинула так, щоб можна було зараз прив'язати виворотну. Підхоплюю цю петлю за іншу дужку. І прив'язую іншу дужку виворотною. З одної петлі 2 петлі. Тут поворотну петлю я прив'язую і роблю наступний крок. Я дійшла до моменту, де треба вже робити по додаванню для горловини і в лицевому, і у виворотному ряду. По суті, це та сама метода. Краєва прив'язується двічі. Скіз плеча формується паралельно з заокругленням горловини. В лицевому ряду так само, як я вже показувала. Один раз лицевою, інший раз виворотною за іншу дужку. Після чого я доходжу до своєї поворотної точки. Для скосу плеча може статися, що ви вже закінчили роботу над скосом плеча, тоді вам цього не треба робити, ви вже закінчили всі вкорочені ряди. Поворотну петлю прив'язую за 2 дужки. Після цього роблю ще один крок
Розвертаю роботу, затягую петлю, так, щоб вона подвоїлась. Ну і у виворотному ряду в останню краєву петлю я пров'язую теж за 2 дужки. Тут пров'язую за виворотну, а потім за іншу дужку пров'язую лицьовою. Тепер я маю 2 петлі. По суті, не важливо, чи ви спочатку пров'язали лицьову, чи виворотну. Головне отримати 2 петлі на виході. І таким чином я тепер в кожному ряду краєву оцю петлю з цієї сторони буду пров'язувати двічі. Тут в лицьовому я знову її пров'язую. І так буду формувати заокруглення горловини, поки не додам всі петлі, які мала додати. І закінчиться це все на виворотному ряду. Після всіх кроків у мене таке от заокруглення горловини, такий скіз. Після цього нитку можна чик-чик і перейти до правого плеча. Може статися так, що ви продовжуєте формування скосу горловини після з'єднання 2 деталей. Тоді ви просто залишаєте ці поворотні петлі на тросику обережно, щоб нічого не спустити. І ви будете продовжувати пров'язувати вкорочені ряди після того, як з'єднаєте 2 частинки горловини. Поділюся своїми спостереженнями. Додавання з протяжки дає дуже тугий край, прям занадто. Петлі розходяться від нього нібито віялом. Занадто стягує, мені це не подобається і я хочу переробити все-таки. Дивіться, тут я робила додавання за допомогою пров'язування краєвої петлі лицьовою і виворотною. Тобто я один раз ту саму петлю пров'язую за 2 дужки лицьовою і виворотною. Такий край, він більш вільніший, не стягує. Можливо, цей край здається занадто вільним, проте він буде стягнений на етапі обробки горловини. А поки що він достатньо вільний, проте тут немає надмірного стягнення. Тобто я надаю перевагу саме такому способу додавання петель. От як ці способи виглядають в порівнянні. Сам край виходить більшим по периметру, якщо робити з краєвої 2 петлі. Додавання петлі із протяжки стягує цей край. Праве плече буду робити таким самим чином, лише у дзеркальному відображенні набираю петлі з сторони пройми, напрямку горловини, потім один виворотний ряд. Після цього я з такими самими кроками формую схил плеча і з такими самими кроками додаю петлі для заокруглення горловини, проте вони всі відбуваються у дзеркальному відображенні. Щодо вкорочених рядочків для формування плеча, ще покажу. Це праве плече. Я починаю зі сторони пройми в'язати. У мене тут лицьовий ряд починається. Я йду в кінець ряда і вже тут я додаю ще петлю для заокруглення горловини. Після цього я розвертаюся і роблю перший крок. Розвертаюся, йду по лицьовому ряду, ще додаю петлю. Я не буду зараз говорити про додавання петель, я буду говорити про вкорочені ряди. Розвертаюся, роблю ще один крок і так ходжу туди-сюди, поки я не формую такий самий кут нахилу плеча. І після того, як я закінчу роботу над додаваннями петель для горловини, я до вас підключусь, нитку не обрізаємо, ми будемо з'єднувати праве плече із лівим плечем. Переходжу до з'єднання правої і лівої частинки переду. Воно відбувається у лицьовому ряду після того, як я зробила всі додавання. Пров'язую петлі звичайним чином, тобто лицьовими петлями. Це права частинка переду. Я пров'язала всі петлі і тепер я набираю ще 14 петель повітряними петлями, таким чином, для центральної частини горловини. Так, як я собі до того розраховувала. Тепер я переходжу до цієї половинки, я
Підкручую спицю і буду в'язати петлі з цього тросика. Пров'язую їх звичайним чином лицьовими. Таким чином я з'єднала дві половинки. Тепер я в'яжу передню деталь точно так само, як я в'язала спинку. Я маю на увазі, що кількість рядів, висота передньої деталі точно така сама, як і спинки. І я маю рахувати ряди, щоб добитися такої самої відстані до смужок. І так само я маю подбати про те, щоб розширення тіла почалося в тому самому місці, що й для спинки. Довжина спинки рівна довжині переду. Перед симетричний повністю в спинці, крім горловини, яка є дещо глибшою. Я зробила передню частину. Вона точно така сама, як задня частина. Тут є розширення для заокруглення пройми. Довжина по кількості рядочків співпадає. Скрізь все співпадає. Я прив'язала останній ряд виворотний, на черзі лицьовий ряд, і в цьому ряду я буду з'єднувати деталь переду і спинки. Це все буде відбуватися нескладним чином. Перш за все, я прив'яжу всі петлі переду. Додавань в цьому ряду я не роблю. Просто все лицьовими петлями. Я прив'язала всі петлі переду, тепер я переходжу до петель спинки відповідних. Тільки мені треба ще перенести ці петлі із тросика на спицю. Так, я візьму спицю з цієї сторони, натягну її на тросик з протилежної сторони. Так, закріплю тросик на спиці і протягну спицю через петлі спинки. Обережно, щоб нічого не зірвалося. Так, петлі я перенесла. Оскільки в мене великий запас, свобода облягання, я не буду робити підріз. Я відразу переходжу до петель спинки і прив'язую їх звичайним чином. Дов'язую до кінця ряду спинки. Тут я буду ставити маркер, але його в мене під рукою немає. Маркер початку ряду. І після цього я переходжу до петель спинки без підрізу. Просто почну їх прив'язувати. А маркер я поставлю пізніше, за кадром уже. Я буду тут міняти колір. Буду міняти нитку. Бачите, у мене тут є нитка іншого кольору з цієї сторони. І тут у мене будуть відбуватися переходи кольорів смужок. А так я просто продовжую в'язати по колу лицьовими петлями, змінюючи колір через певну кількість рядів. І це все моє тіло, потім що в мене буде резинка. Покажу, як міняти колір без сходинок. У мене є маркер початку ряду, і я міняю його на початку цього ряду. Закінчила роботу із синім кольором. Тепер я беру до роботи зелений колір. Нитку зеленого кольору, переплітаю її із синім кольором наступним чином, так, щоб вони переплелися, і зелена нитка зафіксувала синю нитку. Таким чином. Підтягую синю, перевіряю, щоб зелена нитка не затягнулася, вона має бути достатньо вільною, щоб не було ніяких затяжок. І я починаю прив'язувати цей ряд звичайним чином. Так, тут все добре. І в'яжу так до кінця ряду, до цього ж маркера я в'яжу. Це наступний ряд зараз буде. І тут я перезнімаю першу петлю, не пров'язуючи її, нитка за роботою. Наступну петлю, другу я вже пров'язую. Так воно виглядає. І я в'яжу до кінця цього ряду.
Це буде вже третій ряд, і в цьому ряду я всі петлі пров'язую, включаючи першу петлю, яку я перезнімала у попередньому ряду. Я все пров'язую лицьовими. Уже зі спокійною совістю до закінчення смужки я не роблю більше вже ніяких маніпуляцій. Як виглядає перехід? Підтягну ще оцю нитку, щоб вам показати кращу картину. Перехід виглядає наступним чином. Якщо придивитись, то там щось можна побачити, але загалом сходинки немає. Тіло прив'язується на бажану довжину зі смужками. Врахувати треба поведінку пряжі після ВТО. В моєму випадку я знала, що воно підскочить по висоті на 7%, тому я вив'язала трошки довше. В певний момент я перейшла до вив'язування резинки. Я не скорочувала кількість петель, просто перейшла на спиці меншого номера. Прив'язала собі десь 4 см резинки, після чого я перейшла на порожнисту резинку 2 ряди і закрила петлі голкою. Закриття петель голкою продемонстровано у розділі з горловиною та манжетами рукава. Якщо вас цікавить цей момент, перейдіть за тайм-кодом і подивіться, як я це роблю. Я буду набирати петлі для горловини. Оформлю горловину перед тим, як перейти до рукавів. Почну із сторони спинки. З правої сторони, з правого плеча, і буду набирати в сторону спинки. Почну з цієї точки. Основними спицями в мене є 3,5, я візьму на один розмір менше, 2,5. Принаймні для набору петель я їх візьму. Можливо, я перейду на трошки більші спиці по ходу, але підчіпляти петлі мені буде зручно тоншою спицею. Я не буду робити петлювання чи якісь особливі обробки, я просто наберу петлі вздовж горловини і буду в'язати їх резинкою 1 на 1. Як я буду набирати? Як ви бачите, тут петлі йдуть догори ногами. Я буду захоплювати петлі між віжками догори ногами. Таким чином. Це перша петля, це друга петля. Вздовж горизонтальних ділянок я буду брати петлі таким чином. Я закінчила ділянку спинки, переходжу до лівого погона. Це ще одна горизонтальна ділянка, і я набираю петлі таким самим чином із міжпетельних проміжків. На переході між спинкою і погоном зараз я заходжу відразу в цю саму крайню дирочку погона. Першу дирочку і набираю все таким самим чином, як і зі спинки. Остання петля погона. І зараз буде найскладніша частина, це деталь переду. Я буду набирати приблизно по 2 петлі із 3 рядів на більш-менш вертикальному проміжку. Набирати буду подалі від краю, щоб ці всі некрасивості були за коміром. І буду набирати з середини петлі. Загалом я інтуїтивно набираю. Якщо я бачу хороше місце і хороший інтервал, я набираю петлю. Я не буду лізти в великі дирки, я буду їх уникати. Тут все-таки я наберу між краєвою і першою петлею, тому що ця перша петля занадто розтягнена. Мені це не до вподоби. І оскільки я тут ще перехожу від погона на деталь переду, то хай краще буде тут. Повніший перехід. Після цього я буду подалі відступати від цього краю. Я буду відступати хоча б 1 петлю краєву і буду заходити в сусідню. Я заходжу всередину петлі.
один ряд зараз я пропускаю. Це якраз той ряд, де відбувалося додавання петлі. Я заходжу в наступний ряд, всередину петлі з сусідньою з краєвою. Беру із середини петлі. Так у мене виглядає поки що. Тут уже більш стрімкіше додавання пішло на цьому відтинку, де я додавала в кожному ряду. І тут я буду набирати з кожного ряду, з кожної петлі, яка додавалася. Якось так. Тому що тут уже наближене до горизонтальної ділянки. Проблемні місця я уникаю. Можливо, варто вже набирати тут між петлями. В цьому місці край більш розслаблений, тому його треба ще підтягнути за рахунок цього краю наборного. Я доходжу до горизонтальної ділянки, це центр горловини. Я беру тут таким самим чином, як і на спинці петлі, з міжпетельних ділянок. Тепер ми знову піднімаємося догори в напрямку спинки. Поки заокруглення стрімкіше, я буду набирати частіше петлі, практично з кожного ряду. Я набираю, як і з іншої сторони, з міжпетельних проміжків на цьому етапі, тому що так менші дирочки. Тепер я буду набирати з петель, тому що вертикальніша ділянка і інтервал 2 петлі із 3 рядів. Я перерахую петлі з одної сторони горловини і з іншої сторони горловини. Якщо кількість петель не однакова або сильно відрізняється, тому що я могла десь там на ходу зімпровізувати, я піджену кількість петель під однакову, зроблю скорочення петель, плюс мені треба досягнути того, щоб кількість загальна петель горловини була парною. Тобто, якщо треба все-таки зробити якусь корекцію, я підкоригую якраз по цим схилам. Головне, щоб тут не було дирочок. Кількість петель можна підігнати. От мій погон, і я прям туди вже заходжу і набираю таким самим чином, як в інших аналогічних ділянках. Я набрала петлі вздовж всієї горловини, я замикаю в'язання у коло, я ставлю маркер. Я зараз пров'яжу петлі погонів і спинки і перерахую петлі переду. Пров'язую я петлі резинкою 1 на 1. Лицева виворотна. Все дуже просто.
Я не зняла цей момент, тому що я сама наперед про нього не подумала, але щоб проміжки, з яких набиралися петлі для горловини, не виділялися надто, не були помітними, якщо у вас є така проблема з пряжею. Я рекомендую лицеві і виворотні прив'язувати перехрещеними в першому ряду. Коли ми тільки перший ряд прив'язуємо резинки, робити перехрещену лицеву, перехрещену виворотню. Виглядає, як на мене, нормально. Я прив'язала резинкою, мені пощастило. Кількість петель парна, з кількістю петель з двох сторін горловини теж пощастило, приблизно однаково, тому мені навіть не довелося робити ніде скорочень. Якби треба було зробити скорочення, я би просто в потрібному місці прив'язала 2 петлі виворотною петлею. От і все. Тепер я прив'яжу десь 4 см резинки для горловини і після цього закрию італійським способом. Я прив'язала десь 4,5 см горловини. Я знаю, що вона в мене усядеться по висоті. На 7% це приблизно так і буде 4 см, як я задумувала. Але оці останні 2 ряди я прив'яжу порожнистою резинкою. Перший ряд я буду прив'язувати оцюва. Нитка перед роботою перезнімаю виворотну. Оцюва. Нитка перед роботою перезнімаю виворотну. Таким чином. Наступний ряд, знаєте, я перенесу маркер на одну петлю раніше, тому що мені так буде зручно потім з декількома моментами, зараз вам поясню. Тепер в мене ряд починається з виворотної. Другий ряд порожнистої резинки я виконую, прив'язуючи виворотну і перезнімаючи лицеву з ниткою за роботою. Виворотна. Признімаю за роботою нитка, виворотна, признімаю нитка за роботою. Тепер я буду закривати петлі італійським способом. Я для зручності завжди перезнімаю свої петлі на шкарпеткові спиці. Я роблю так, як я роблю, тому що так зменшується тертя, як на мене, і так мені зрозуміліше, що з чим з'єднувати, і мені здається чіткіше. Що я роблю? Я всі лицеві переношу на одну спицю, всі виворотні переношу на іншу спицю. На кожній спиці в мене нібито по полотну, і я маю з'єднати петлі з передньої спиці і з петлями із задньої спиці за допомогою трикотажного шва. Це і є італійське закриття. Італійське закриття – це трикотажний шов. Я відріжу нитку, залишаю кінець довжиною десь в 3 рази довший за периметр, який я маю закрити. Ножиць у мене нема, звісно. Притягаю в голку цю нитку. Отже, з'єдную 2 поверхні. Я починаю з виворотної петлі. Протягаю нитку через першу петлю. Прошиваю лицеву з переду до заду. Прошиваю виворотні петлі. Заходжу ззаду вперед в першу петлю і з переду назад в другу петлю. Першу петлю скидаю спиці. Прошиваю лицеві петлі тепер спереду назад, ззаду наперед. Прошиваю ці петлі таким чином. Прошиваю виворотні петлі, і так я буду робити до кінця ряду. Спочатку прошиваю петлі з одної сторони і одну спускаю. Потім прошиваю петлі з іншої сторони і одну спускаю. Край має виглядати отак. Це ніби 2 зшиті поверхні. Лицева поверхня, так би мовити, з виворотньою поверхнею. Фокус-покус. От. Я доходжу до кінця ряду.
Я вже забираю спиці, заважають. Прошиваю петлю ззаду, заходжу в останню петлю з виворотної сторони, з'єдную її з дужкою лицевої петлі сусідньою з нею. От в тому самому ряду, здається, я їх з'єдную, прошиваю таким чином. От вони тепер спереду з'єднані так, як має бути, і йду на виворотну сторону. Так, мені треба знайти відповідну виворотну петлю останню, яку я прошивала, і ще раз туди зайду, щоб уже просто закріпити картину. І я ще зайду в цю порожнисту резинку, два останніх ряди, протягну нитку, зайду в порожнину порожнистої резинки. Тепер я оцей кінчик заховаю, якщо примірка буде вдалою. Все, я закрила петлі горловини. Я переходжу до вив'язування рукава. Я зараз наберу петлі вздовж лінії пройми і підберу їх вздовж погона. Як визначити частоту, з якою набирати? Я відштовхуюся від щільності. От моя щільність – це 23,3 петлі в 38 рядах. Це приблизно дорівнює 0,6. Це значить, що я набираю 6 петель із 10 рядів, а якщо спростити, це 3 петлі із 5 рядів. Таким самим чином, як я набирала петлі для спинки вздовж погона. Набираю одну петлю з одного ряду, один ряд пропускаю. Після цього я набираю 2 петлі з 2 рядів і один ряд пропускаю. Мені не вдалося нормально зняти цей процес на першому джемпері, тому я повторюю це все на третьому. Набір петель для рукава. Я починаю з нижньої точки рукава, там де перед і спинка сходяться. Підрізу я тут не робила. Якщо придивитися, можна побачити середину рукава. Це петлі спинки, це петлі переду. Я буду брати не тут, я буду брати тут. Підхоплю першу петлю. Тільки переверну її. Середина. Підхоплюю нитку. Я буду набирати між краєвою і першою петлею із ритмом 3 петлі із 5 рядів. Це все відштовхуючись від щільності. Зараз ми дивимося на петлі догори ногами. Оце ряд. Тому я набираю між краєвою. Отут в мене прогалина між краєвою і першою петлею. В нижній частині рукава, оця дорога петля, тут можна зімпровізувати, тому що це ще не стандартна ситуація. Набрати так, щоб не було дирочки. Так, тепер я буду набирати між краєвою і першою петлею з кроком 3 петлі із 5 рядів. Тобто я набираю одну петлю з одного ряду, один ряд пропускаю, потім набираю 2 петлі з 2 рядів і один ряд пропускаю. Я зараз пропущу один ряд. Беру петлю звідси. Це така в мене трошки розтягнута краєва, тому що це з'єднання 2 частинок. Тепер я беру звідси петлю і один ряд пропускаю. Беру з наступного. Один ряд пропускаю. Беру з 2 наступних. Один ряд пропускаю. І так далі. Я підійшла до петель погона. Я перезніму їх на спицю, щоб було легше їх прив'язувати. Тому що їх я зараз буду прив'язувати.
Втягаю нитку. Дві крайні петлі погона я пров'яжу разом, тому що оця краєва петля погона, вона нібито тіньова, вона на виворотній стороні знаходиться і на ширину зовсім не впливає. Тому я пров'язую так, щоб краєва опинилася знизу. Покриваю її першою петлею. Таким чином. Після цього я пров'язую всі петлі погона до двох останніх. І тут я пров'язую дві останні петлі так, щоб передостання покрила краєву, тобто з нахилом вліво. Після цього я продовжую набирати петлі вздовж краю пройми з таким самим ритмом, як до того. Тепер петлі дивляться догори. Один ряд пропускаю, беру з наступного. 2 рази підряд, один ряд пропускаю, беру з наступного один раз. Один ряд пропускаю, беру 2 рази з наступних 2 рядів. Один пропускаю і так далі. Стосовно ритму набору петель для цього светра, з моєю щільністю я робила частоту 5 петель із 8 рядів. Тобто я набирала як петлі з рядів. З 2 набирала, 1 пропускала, з 2 набирала, 1 пропускала, і з 1 набирала, 1 пропускала. Таким чином я 3 пропустила і 5 набирала. Так я набирала петлі для цього рукава. Я набрала петлі для рукава. Я зараз порахую, як я буду формувати окат рукава. Хоч в мене і оверсайз, окат рукава тут потрібен, тому що правила діють. Мені треба зробити окат хоча б тому, що мені треба, щоб смужки не взлітали догори, а були паралельні смужкам на тілі. Я маю на увазі смужки на рукавах мають бути паралельними до смужок на тілі. Плюс сама посадка так буде краще. Як я буду формувати окат рукава? Отут в мене є погон. Я зроблю вершину цього оката на рівні цього погона. Отут він в мене буде нерухома вершина. І після цього за допомогою вкорочених рядів я зроблю ось такий окат. Він в мене буде ближче до лінійного. І потім я буду вже в'язати рукава по колу. Це буде серія вкорочених рядів. І по центру 24 петлі, і з сторін в мене по 42 петлі. Я розіб'ю ці 42 петлі на кроки, для того, щоб сформувати оцей схил, так би мовити, на полотні рукава. 42 петлі. Як я розбиваю, якщо 43 поділити на 3, це буде 14. Чому я розбиваю на 3 кроки? На першому кроці ближче до вершини рукава в мене будуть кроки більші, в мене буде плавніший схил. Потім в мене буде другий крок, де буде стрімкіше це все йти. І на третьому кроці в мене знову призупиниться стрімкість і кроки будуть більшими. Тобто, як? Я можу розбити на 14, 14 і 14, але я хочу зробити 12, 12 і сюди перекинути ще 4 петлі на другий крок, 18 петель. Тому що воно гарно ділиться на 3. 12 ділиться на 3. Я хочу зробити тут 4 кроки по 3 петлі. Тут хочу зробити 9 кроків по 2 петлі. І тут я хочу знову зробити 4 кроки по 3 петлі. Скільки в мене тут сумарно буде рядочків, яка висота окату? Я не сказала. Но взагалі рекомендують робити висоту окату рукава, яка рівна третині ширини рукава. Це для посадки для фігури, плюс там є складніші формули. Я все спрощую, це оверсайз і всі діла. Я хочу приблизно окат 10 см. Я думаю, цього мені вистачить. Навіть менше в мене, мабуть, вийде окат. Зараз порахую, що в мене по рядам. 4 кроки. Кожен крок складається з 2 рядів туди-сюди. Скільки у нас кроків? 4, 9 і 4. 8 плюс 9 дорівнює 17 кроків. По 2 ряди це в мене виходить 34
ряди всього. Протягом 34 рядів я буду формувати ці сходинки. Це з моєю щільністю десь 9 см. Є ще один нюанс, як я буду робити вкорочені рядочки. Я спочатку ряду прийду до цієї вершини, до першої точки, другої точки. Це на рівні погона. І я пройду тут ще 3 петлі. Згідно тих кроків своїх. Чому я ще зроблю 3 петлі, а не розвернусь відразу? Тому що коли я набирала петлі для рукава, я набирала петлі на цьому проміжку і на цьому проміжку. А тут петлі вже були набрані. І тут я їх прив'язала вже. Я вважаю, що на цій ділянці я на один ряд попереду за решту ділянки. Тому я не буду другий раз робити поглиблення, так би мовити, в цій зоні. Я вийду за межі на 3 петлі. Отже, я прив'яжу до цього місця, плюс 3 петлі, розвертаюся, прив'язую до іншої вершини погона, рукава. Після неї ще роблю 3 петлі і розвертаюся. Знову 3 петлі, знову 3 петлі, потім 3 петлі, 3 петлі, потім в мене буде по 2 петлі, поки я не зроблю всі кроки і не сформую цей самий окат. Я покажу вам окат рукава у другому джемпері. Тут я все робила набагато простіше. Я робила вкорочені ряди з кроком в 2 петлі 14 разів. Не було в мене 3 ділянок з різною інтенсивністю окату. Я все розбила на рівномірні відтинки і виглядає це все нормально, функціонує це все нормально, посадка нормальна. Тобто я вам раджу, не заморочуйтеся із тим розбиттям на кроки. Якщо можете зробити кроки по 2 петлі, робіть кроки по 2 петлі. Якщо у вас схожа щільність з моєю, це все ще залежить від щільності. Тобто тут було 14 кроків по 2 петлі. Всього протягом 28 рядів формувався окат рукава. Тобто по глибині це менше значно, ніж 10 см. Проте це ширина рукава в мене тут була значно вужча, ніж в першому джемпері, тому все нормально виглядає. Дивіться, при тих розрахунках, що я показала, в мене є центральна петля. Тобто в мене є легка асиметрія за рахунок того, що центральна петля йде на першу половину рукава. Загалом ви можете взяти до розрахунку, що одна петля буде по центру. І розбити відтинки на кроки, враховуючи цей нюанс. Це насправді невелика похибка, але я про неї вам говорю. Для зручності ці петлі, що відповідають краям погона, можна відмітити маркерами. Я не відмічаю маркерами. В даному випадку мені все зрозуміло. Я бачу ці петлі, вони мені очевидні. Я, коли роблю вкорочені рядочки, серію вкорочених рядочків, я намагаюся їх робити за один підхід, щоб нічого потім не забути. Тому я, поки в'яжу, все тримаю в голові. Якщо мені не вдається все тримати в голові, я записую десь поруч. Тут, знову ж таки, бажано поставити маркер. Ну, нема в мене маркерів під боком, я не хочу йти за маркерами. Я в'яжу до другого краю погона. Смужки почнуться вже пізніше, коли я закінчу з основними моментами. Перша точка погона. Друга точка погона. 3 петлі ще. Після цього я розвертаю роботу. Я розвертаю роботу, я закидаю нитку за спицю, так щоб затягнути петлю і утворити поворотну петлю. І я йду до другої точки погона, заходжу за неї на 3 петлі і повертаюся. Так, от ця петля. Треба було ставити маркер, щоб так не перевіряти зайвий раз. 3 петлі, як я вже казала. Розвертаюся. Затягую петлю, формую точку повороту. Петлю, поворотну петлю я формую
І таким чином я буду робити всі 17 кроків з кожної сторони рукава, щоб сформувати окат. Аналогічним чином, як я вам вже показала. Мені залишається зробити ще 2 повороти з лицевої сторони. Пров'язую подвійну петлю. Мої останні кроки по 3 петлі. Тут є 3 петлі і 3 петлі. От зараз я зроблю цей крок, а цей вже буде на замикання кола. Тобто, по суті, оце останній поворот, а це вже замикання. Пров'язую 3 петлі, розвертаю роботу, формую поворотну петлю, затягую. Так, це був перехід з лицевої на виворотну сторону. Доходжу до краю з виворотної сторони. Це в мене подвійна петля. Я її пров'язую. Після неї в мене ще 6 петель. Відповідно, я роблю крок в 3 петлі. А ці 3 петлі вже будуть прив'язуватись, коли я буду переходити до в'язання по колу. Останній поворот. Повертаю в'язання. Роблю поворотну петлю. І тепер я переходжу до в'язання по колу, при цьому всі поворотні петлі, які мені будуть зустрічатися, я буду пров'язувати за 2 дужки. Тут у мене початок ряду, і тут у мене буде зараз відбуватися замикання. Я пров'язую цю подвійну петлю за 2 дужки, пров'язую останні 3 петлі ряду. Так, і я тепер йду по колу. Ще ці 3 петлі перші. Вони в мене розтягнулись, тому що набірний край. Так, і ще одна подвійна петля, я її пров'язую за 2 дужки. Все, я йду по колу, тепер я буду в'язати по колу, і я буду робити смужки, і я буду скорочувати петлі для звуження рукава. Як виглядає окат? Так виглядає погонно. У мене спиця невелика, тому я не можу показати краще. Відповідно, тут довший рукав по центру, а до сторін він стає коротшим. Таким чином в мене сформувався окат рукава. Поговоримо про скорочення петель. У мене зараз на спицях 42 плюс 24 плюс 42, 108 петель в мене зараз. Щільність моя 2,33 петлі в 1 см. По довжині рукава до манжету я поміряла один зі своїх светрів, і у мене там довжина до манжету 36 см, плюс такий довгенький манжет. Але цей светр більше спадає з плеча, тому я більше буду орієнтуватись на 30 см. І що я маю на увазі? Я протягом 30 см у висоту буду робити скорочення петель, щоб досягнути ширини 30 см перед манжетом. Це моя мета. Мені треба перевести 30 см в петлі. Це 70 петель. Плюс мені треба довжину перевести в ряди. В 1 см у мене 3,8 ряди. Це в мене 114 рядів. Тобто я маю скоротити 108 петель початкових мінус 70 петель на рівні манжета. Мені треба скоротити 38 петель протягом 114 рядів. Я буду скорочувати по 2 петлі в одному ряду. Це в мене 19 разів. Я буду скорочувати по 2 петлі. Добре, 19 разів. Скільки разів 19 вміщається в 114 рядів? 6 рядів. Це значить, що я буду скорочувати по 2 петлі в кожному 6 ряду. Це ритм моїх скорочень. Коли я досягну певної ширини, я можу ще прив'язати певну довжину рукава. Просто так
тому що в моєму випадку не буде нічого страшного, якщо моє скорочення не буде ідеально лінійним. Тобто зараз я пров'яжу 6 рядів, починаючи з цього моменту, з початкового ряду, і в цьому 6-му ряду я зроблю скорочення петель, і я вам його покажу. Я пров'язала 5 рядів від початку, і тепер я буду скорочувати петлі з двох сторін. Від маркера початку ряду я починаю з лицьової петлі, і наступні дві я пров'язую разом лицьовою, тобто я пров'язую 2 петлі з нахилом вправо. І після цього я в'яжу до кінця ряду до останніх 3 петель. От я вже дійшла до кінця, я пров'язую ці 2 петлі разом з нахилом вліво, і оцю пров'язую останню лицьовою. Це все. Це мій був ряд зі скороченнями. Після цього я пров'язую 5 рядів без скорочень. В кожному 6-му ряду буду позбуватися 2 петель таким чином. На рахунок скорочень на рукаві. Я рекомендую розташовувати їх трохи далі від початку ряду. Ось тут в мене центральна петля, і вона проходить рівно по середині центру рукава. Звідси вона виходить. Маркер початку ряду, він розташований перед нею. Скорочення я виконувала симетрично. Тут в мене між скороченнями знаходиться 2 петлі. Але краще би я зробила трошки більшу відстань, тому що тут в мене не тільки скорочення відбуваються, а ще переходи кольорів. І при переході від одного кольору до іншого я використовую метод переходу без сходинки. Тобто я в другому ряду зміни кольору перезнімаю петлю, не пров'язуючи її. І деколи скорочення може випасти якраз на цей ряд, або ряд перед цим, і це буде забагато подій на початку ряду. Я би все-таки зробила по центру 3 чи 4 петлі хоча б, щоб скорочення виглядало більш акуратним. Але, подивіться, в мене тут все рівно немає якихось кривих місць. Я боялася, що це може мені десь щось там викривити. Проте те, що в мене між скороченнями лише 2 петлі, не вплинуло особливо на загальну картину. Нічого страшного, але для більш акуратного результату я б все-таки би радила робити між скороченнями трошки більшу відстань. А в цьому джемпері я взагалі робила скорочення через 7 рядів, здається. І вони відбувалися по одному скороченню в ряду. Як це все виглядало? Отут, наприклад, іде скорочення. Через 7 рядів я роблю скорочення, але вже в кінці ряду. І потім через 7 рядів в мене теж тільки одне скорочення, але знову ж таки на початку ряду. Тобто в мене одне скорочення в ряду, і між ними є інтервал певний. І так скорочення відбуваються плавніше. Якщо треба по факту скоротити не дуже велику кількість петель, як в цьому випадку, мені би і не треба було скорочувати по 2 петлі в одному ряду. Я ці скорочення розподілила рівномірніше по всій довжині, і мені цей варіант теж подобається. Смужки я на рукаві починаю на такій самій відстані, як і смужки на тілі. Тобто в мене тут від нижньої точки пройми до першої смужки 16 рядів на тілі. Це я тіло вам показую, а оце в мене рукав. І тут в мене смужка починається теж на відстані 16 рядів від ряду оцього саме. Не від формування окату, тут були вкорочені ряди, я їх не рахую, а рахую саме оцю відстань. Ну, щоб смужки на тілі нібито переходили в смужки на рукави, щоб вони були на одному рівні. Це мені так хочеться. Звісно, цей принцип можна порушувати. Я пров'язала рукав на достатню довжину. Я дійшла до рівня, де в мене 70 петель. І зараз я скорочую кількість петель ще на 2 і перейду до вив'язування манжети. Я перенесла петлі на шкарпеткові спиці, тому що це вже вуща ділянка. І з номера 3,5 я перейшла на номер 3. Я дійшла до початку ряду. Я буду робити так, щоб скорочення припадали на виворотну петлю. Тобто зараз я в'яжу резинку і роблю ще 2 скорочення. Перша петля лицьова,
2 петлі зараз пров'язую виворотною і продовжую в'язати резинку до останніх петель перед початком ряду. Це останні петлі до кінця ряду. Я зроблю так, щоб скорочення випало на виворотні петлі. Ці останні 2 петлі я пров'яжу виворотною петлею. Таким чином я зробила скорочення. 2 петлі скоротила в цьому ряду, після цього я просто вив'яжу в районі 4 см резинкою свою манжету для рукава. І після цього я ще зроблю подвійну резинку, 2 ряди, і закрию це все італійським способом. Я прив'язала бажану довжину манжети. Я переходжу до порожнистої резинки перед закриттям петель. Я доходжу до початку ряду. І з цього моменту я починаю в'язати наступним чином. Один ряд я прив'язую лицьові, а виворотні перезнімаю з ниткою перед роботою. Лицьова перезнімаю, нитка перед роботою. Лицьова перезнімаю виворотню, нитка перед роботою. В наступному ряду я першу лицьову все-таки прив'яжу, бо мені так зручніше. Але після цього я буду прив'язувати виворотні, а лицьові перезнімати із ниткою за роботою. Прив'язую виворотну, перезнімаю лицьову. І так до кінця ряду. Я прив'язала всі петлі, 2 ряди порожнистої резинки. Тепер я відміряю кінчик нитки, таким чином, щоб вона була десь в 3 рази довша за периметр, який я збираюся закривати. Це мій манжет. Я завжди відмотую більше, ніж треба, але це ж добре, правда? Я взяла спиці на 1 розмір менші, просто щоб мені було зручніше. Я перезнімаю петлі на додаткові спиці, тому що мені так простіше. Я всі лицьові перезнімаю на одну спицю, всі виворотні перезнімаю на іншу спицю. Так, під час закриття голкою відбувається менше тертя в міжпетельних проміжках. І зрозуміло відразу, що і з чим зшивається. Закриття по колу, як в мене відбувається, у мене зараз прив'язана виворотна петля. І я з цієї виворотної зараз зайду в лицьову, зайду ззаду наперед, щоб ця прошита петля виглядала як лицьова. Після цього я йду в петлю на іншій спиці, заходжу ззаду наперед, прошиваю. По суті, я зшиваю петлі з одної спиці з петлями з іншої спиці. Я повертаюся в лицьову петлю, я її скидаю, я заходжу в сусідню лицьову ззаду наперед. Я імітую трикотажний шов. Точніше, це і є трикотажний шов. Я заходжу в виворотню ззаду наперед, заходжу в сусідню виворотню спереду назад, прошиваю. Скидаю першу виворотну, повертаюся до лицьових, повторююся з нуля. Заходжу спереду назад, ззаду наперед. 2 петлі прошила, 1 скинула. Повернулася назад, виворотні. Прошила першу ззаду наперед, другу спереду назад і скинула 1. І так я ходжу туди назад. Прошиваю 2 лицьові, таким чином. Прошиваю 2 виворотні. Дві останні петлі, я скидаю їх зі спиць. Заходжу в петлю, яку я мала заходити, лицьова петля в моєму випадку. Я знаходжу дужку, яка біля неї знаходиться, цієї лицьової. Вона ще не прошита, ця дужка, тому я прошиваю ці 2 лицьові. Я тепер перевертаю роботу
на виворотну сторону. Я знаходжу дужку петлі, яку я ще не прошила. Я заходжу в неї спереду назад. І ще я маю знайти дужку сусідньої лицьової з цієї сторони петлі. Я маю придивитися, тому що право темно. Вона в мене перетягнулася. Здається, це вона. От оця петля. І оцю дужку я підхоплюю, прошиваю її ззаду наперед. Ну і по суті, тепер я цю нитку можу ще далі пропхати в порожнисту резинку, або ж відразу почати її ховати в цей стовпчик лицьових петель. От вона в мене вийшла з цього місця. Тут є колонка лицьових петель. Я пройдуся вздовж неї, вздовж цих дужок. Притягую нитку. Я ще йду в тому напрямку. Тепер я заходжу в цю петлю, імітую виворотну петлю поверх виворотної петлі. З тої сторони вже там є перемичка, проходжу і йду догори. Мені важко показувати на темній пряжі, а вам, певно, важко дивитися на це все. Прошиваю дужки догори в напрямку. Протягую нитку. З цієї сторони воно виглядає ніврелку. І з цієї сторони воно теж виглядає ніврелку. Ось виворотний бік виробу і ділянка з 4 додатковими хвостиками у верхній частині, про яку я згадувала на початку відео. Ось як виглядало до. І ось так, після того, як я їх сховала. Усі 3 моделі зв'язані за тим самим рецептом, який я вам показала. Відрізняються лише ширина, довжина, але саме головне – скіз плеча. Зараз коротко пройдуся по кожній із них. Темно-синій із зеленими смужками. Я не буду ці всі цифри озвучувати, це буде непросто. Я думаю, краще сприймати їх у вигляді тексту. Скіз плеча 16 градусів, і для мене цей скіз виявився недостатньо вдалим. Відчувається зайве полотно у верхній частині рукава. І мені довелося робити стрімкі скорочення кількості петель рукава, щоб довести його до нормальної ширини на рівні манжети. Варіант другий – фіолетовий із пудровими смужками. Це доволі відчутний і не анатомічний скіз плеча, але мені сподобалось. Посадка, як на мене, доволі хороша. За рахунок скосу плеча висота пройми вийшла невеликою, рукав не широкий і має невелику свободу облягання. Як варіант, нормально і загалом практично і носибельно, але на майбутнє я би все-таки робила трошки менший кут скосу плеча. Варіант 3. Темно-синій із бусковими смужками. Скіз плеча близько 25 градусів. Варто врахувати, що у цьому випадку я використала підмот з дещо іншої пряжі. Тут був і нейлон, і ангора. Це могло вплинути на характеристики полотна, на його розтяжність. І ще якісь дрібні нюанси могли вплинути на посадку. Це найоптимальніший, як на мене, скіз плеча. За моїми відчуттями, 20-25 градусів скосу – це якраз те, що треба. Принаймні для моєї фігури. Якщо коротко все зібрати докупи, то з 3 варіантів по посадці мені найбільше сподобався 3-й варіант. Із кутом скосу 25 градусів посадка відчувається найбільш збалансованою. Перший варіант виявився зашироким у верхній частині рукава, а 3-й варіант теж дуже сподобався, проте там уже набагато крутіший скіз плеча і набагато вущий рукав.
Тобто діапазон 20-25 градусів скосу плеча – це найкраща стартова точка для розрахунків. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дуже сподіваюся, що цей туторіал стане вам у пригоді. Підписуйтесь, якщо ще хочете якось мене побачити у своїй стрічці, а я буду з вами прощатися. Бувайте!